Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Сергій, і сьогодні я б хотів би поділитись з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана 19:21-22. Та іудейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши, цар іудеїв, але те, що він сам заявляв: я цар іудеїв». Пілат відповів, що я написав, те написав. Того дня, коли розпинали Ісуса, навіть люди, які добре знають пророцтва, були в роздумах, чи є Ісус Христос Месією чи ні. Його служіння мало славний початок, і про це могли засвідчити тисячі зцілених: воскресий Лазар, син Гадарінської вдови, та багато інших, яких Ісус звільнив від демонів. А зараз він, як звичайна людина, побитий, опльований, принижений, з побитими руками, ногами, у терновому вінці на голові, висить між двома розбійниками. За вказівками Пілата на хресті було зроблено напис «Ісус Назарей, цар іудейський». Цей напис читали багато іудеїв, оскільки місце, де було розіп'ято Ісуса, знаходилося недалеко від міста, і напис був зроблений єврейською, грецькою та римською мовами. Цей напис спочатку призначався для вказівки на його провину, але фактично став проголошенням того, що на Голгофі висить цар царів і Господь панівних. Нехай ця історія нагадує нам, що Божий план завжди звершується, навіть тоді, коли ми цього не бачимо, але не розуміємо. Довіряємо Його словам і тримаємося віри, бо наш Господь Ісус Христос завжди з нами. Амінь.